Сьогодні хочу вам розказати трошки теорії про ловлю саме весняного окуня. Ух, друзі, щось підсіло, окунь. Окунь-горбач. Без клюваки, ну підсів. Так, як його взяти би? Оце. Давай, пливи. Пішов. О, друзі, є клювака. І ще один. Окунець, напевно. Розіграти отакі ось подарунки від мене. Це пачка силікону Crazy Fish Polaris 2 дюйма на окуня. І отакий ось воблерок Select Sprint 35 також на окуня, на головня, в принципі, нормально. Друзі, всім привіт! Сьогодні буде в нас риболовля на окуня в межах міста Суми. Зараз у нас 7, ну майже 7 годин ранку. Така класна сьогодні погодка, вітру майже немає, сонечко скоро, ну зараз зранку трохи морозець є, але я думаю через півгодинки він зникне і будемо намагатися ловити окуня. Сьогодні хочу вам розказати трошки теорії про ловлю саме весняного окуня. Я думаю, це якби для таких рибаків-професіоналів, ну, ця інформація буде не особо корисною, але для таких новачків в джиговій ловлі, то ця інформація реально може бути досить корисною. Зараз трохи поп'ю кави, то я зранку так збирався, навіть кави вдома не випив. Тут ось на природці зараз класно так, справжня вже весна. Сьогодні 5 березня, і ось бачите, вже реально так пташки співають. Ну ще так холодненько, але я думаю, скоро все розквітне. О, гаряча. Фух. Так, ну що, друзі, розповім вам трішки теорії, а потім вже перейдемо до практики. По-перше, в ловлі окуня важливе дуже місце лови. Ну, про місце ми поговоримо пізніше вже на практиці, а зараз поговоримо про саму снасть, сам інструмент, яким ловити окуня. Це також, ну, дуже важливо. По-перше, в нас палка, так званий спінінг. Спінінг повинен бути швидкого строю. Це строй такий, ну, більш комфортний для джигової ловлі. Повинен кидати добре ваги 3, 4, 5 грамів. Як показує практика, ну, мій досвід, то цих вагів в більшості місцевості достатньо, щоб ловити весняного окуня і гарних окунів. Далі, палка у нас повинна бути довжиною, ну, самий такий оптимальний варіант – це 2,30. Тобто, ну, не дуже коротка, щоб можна було робити дальній закид. Це, ну, також важливо, коли окунь десь стоїть на дальній бровці і повинна до нього докинути палка. І не дуже довгою, щоб, ну, можна було ходити по берегу, нормально оцю всю берегову лінію пройти, ніде не чіплятися там об дерева, об гілки, і нормально кидати з берега. Далі в нас йде це котушка. Котушка, по-перше, вона повинна бути легкою, ну, для ультралайтової палочки. Розмір не більше, чим 2500. Тобто можна там 2000 котушечку, 2500, але не більше. Шпуля в нас повинна бути, ну, бажано з
мілка шпуля, щоб можна було намотати тоненький шнурок, щоб сюди не мотати там кілометри бекінгу. І щоб вона більш-менш якісно вкладала тоненький шнур. Далі у нас йде по оснасті це шнур. Шнур по Японії краще за все використовувати номер від 0,2 до 0,4, не більше. Такий самий оптимальний варіант це буде 0,3, якийсь там восьмижильний шнурок. У нього товщина, якби, ну, він трохи тоньше, ніж чотирьохжилочка, він якісніший, він, ну, прочніший буде, і в нього дуже гарний буде виліт. Тобто він такий гладенький, і це може, ну, гарно вплинути на дальність закиду. Так, далі у нас по оснасті це флюрокарбон. Повідець з флюрокарбону використовувати, ну, можна від 0,12, в залежності від умов ловлі, від 0,12 до 0,2 флюра. Ну, самий оптимальний варіант, я вважаю, десь 0,16, 0,18, ось у цих пределах, в принципі, нормальний флюр, він і витримає гарного трофейного окуня, там, ну, пів кіла, 600-700 грам, в принципі, легко він витримає. І плюс можна де там продернути з трави, якби, якщо там якийсь зацеп буде, не обірвати приманку. Далі в нас йде сама вже оснастка, сам монтаж. Це, ну, як я вважаю, на окуня, якби, саме така ловиста джигова, джиговий монтаж, це джигріг. Коли на застіпці, незалежно друг від друга, спочатку грузик, а потім гачок з приманкою. Застіпки слід використовувати маленькі, 4-0, не більше. Ну, якби її нагрузки достатньо, щоб витримати нормальну рибку. Хоча були в мене проблеми з оціми застіпками дикоївськими 4-0, бувало, вони розгибалися, просто гнулися. Хоча оці маленькі, вони всі, що я замітив, пробував я і дешеві там селектовські засібки, також вони гнуться, і що ці дорогі також гнуться. Тобто, ну, треба обережно з такими, з такою тонкою снастю. Про ваги я вже сказав, це від 3 до 5 грамів. Достатньо, щоб в більшості місцевості, якби, провести приманку, по дну поджигувати і піймати рибку. Приманки по такій ось рання весна, по холодній воді, слід використовувати, ну, я так вважаю, слід використовувати невеличкі і пасивні приманки. Це такого плану там, типу танти, ось такі пасивні приманки від 1 дюйма до 1,5 дюйма, не більше. Ну, хоча, якщо окунь, ну, більш-менш активний, то можна пробувати і активні приманки. Також результат може бути. Гачок, в залежності від місцевості, якщо дно чисте, більш-менш, то можна відкритий гачок використовувати. Якщо є там якісь трава, там корчі, ракушка, то, ну, можна ставити офсетний гачок. Ну, на офсетному гачку, на от таких маленьких офсетних гачках, результативність може, ну, лову риби, якби, менше бути, буде гірша засікаємість рибки, ну і можуть бути сходи. Ось так. Так, ну що, друзі, про снасть, трішки теорії я вам розповів. Зараз підемо перевіряти це все на практиці і спробуємо щось піймати, якогось окуня. За мною річка Псел, місто Суми. І буду зараз так береговою лінією йти і намагатися щось зловити. Погнали рибачити.
Зібула перша клювака. Тюкнув і не засікся. Оце про те, що я казав, офсетний гачок, він не засікає. Ну, поганенько засікає. Зараз буду пробувати на відкритий, можливо. Ну, цю точку я не знаю, тут я раніше не ловив. Ну, наче зацепів нема. Ось ловлю зараз на от таку ось приманочку. Це Crazy Fish Ringo 1,3 дюйми. Так, ось, друзі, таке теж місце класне. Тут така, типу, затончик такий, обраточка, поруч русло, і ось окунь повинен десь стояти на границі русла і такої стоячої води. Отут зараз буду так ось це місце обкидувати. Буду пробувати міняти приманки, можливо, активні ставити. Якраз на зміні приманки можуть бути клюваки. Ух, є, друзі, перше клювання, і ось перший окунь. Такий непоганий, я вам скажу. Так, давай сюди. Опа. Ось, друзі, є. Є все-таки гарний окуня. Дивіться, ось такий красень. Десь грамів 220, можливо, 250. Зараз навіть взвісимо. Приманочка Ringo 1,3 дюйми від Crazy Fish. На офсетному гачку все-таки засікся. Клас. Так, ну все, друзі, такого красення ми відпускаємо. Такі ось грамів 250 десь окунь. Давай додомку, пливи. Пішов. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Перший окунь є, і це вже друга клювака була. Клюнув тут, до речі, недалеко. Я вже стягнув з течії, провів трохи. Тут вже такий мілячок пішов, і була клювака. Проводку зараз я роблю таку, такий мармадроч кінчиком водилища, отак ось підрачую. Можна робити просто такі протяжечки, можна такий, ну, джиг стандартний, два підброси, пауза. Тобто це вже, ну, мені більш подобається ось така проводочка, такий мікродрочик. І як показує практика, і окуню також подобається оце, ну, такому пасивному окуню, такі ось
вілувато такі, ледь-ледь тягнеш так і трохи кінчиком підрачуєш. І паузи. Потрібно теж такі, ну, робити паузи не маленькі. Ух, друзі, була ще клювака. Чітка клювака, ну не засікся. Отут десь вони стоять недалеко. Так, зараз я все-таки поставлю відкритий гачок. Можливо, будуть зацепи, ну можливо і засікаємось буде покраще. Тому що... Три клюваки і тільки одна рибка. Так, ось, друзі, в мене вже була заряджена така приманочка. Це снек, селективський снек, 1,5 дюйма на відкритому гачку. І зараз спробую його. Кидаю тут недалеко, так як клюваки були недалеко. Так, друзі, зараз зміню трошки приманку. Поставлю ось отаку стрікозу Dragonfly 1,2 дюйми. Спробую на неї. Да, друзі, не хочу щось на оцю стрікозу клювати. Зараз все-таки ставлю назад ту приманочку Ringo 1,2 дюйми. Ну, спробую на відкритий гачок якось його засунути. У мене немає таких маленьких відкритих. Одні офсети. Ну, зараз щось буду думати. Ух, друзі, є клювака. Ось іще один окунець на ту ж приманочку. Бачите, на інші не хотів, ось поставив Ringo оцей Crazy Fish-овський і є другий отакий красень. Це вже на відкритому гачку. Ось такий красень. Теж десь грамів 200. Так ось, друзі, на фоні лебедів, ось 4 лебеді плавають тут, і отакі красені клюють. Ну, клюваки такі реально дуже класні. Такі прям удари до дух і є. Ось відкритий гачок я поставив. Та ж приманочка в такому ось кольорі, такі якісь зеленуватий, і є другий окунь. Ну, буду відпускати окунів. В принципі, ну, брати їх то можна. Але він зараз з ікрою. Далі в нього нерест. Так що хай нереститься. Давай додому, пливи. Ух, друзі, щось підсіло, окунь. Окунь-горбач. Без клюваки, ну підсів.
Так, як його взяти би? Оце. Опа. Є, друзі. Оце окунь, оце вже він. Оце реально суперовий окунь. Дивіться, такий, ну, грамів 400 десь. Супер, реально окунь. Оце окунь так окунь. Клас. Ух. Дядя. Зараз ми тебе відпустимо, дай зроблю пару фоток з тобою і попливеш додому. Ух, ось, друзі, дивіться, який горбач, це клас. Хоча, ну, клюнув без клювання, всі попередні окуня такі, ну, чіткі, такі, тичок до духу є ударчик, а цей просто підвис і все, ну, так, давав житті, клас. Отакий, зараз ми його відпустимо. Приманочка та ж сама. Я пробував міняти, а ось Ringo від Crazy Fish спрацювала на відкритому гачку. Я вже поставив відкритий гачок і ось засікся. Ну, бачите, засікся ледь-ледь ось за сам краєшок. Отак. Так, ось, друзі, такий окунь, як я і казав, 450 грамів рівно. Так, ну що, друзі, ось такого красеня відпускаємо, хай не реститься, дає потомство. Давай, пливи, пішов. Так, друзі, ну що, хотів я вам подякувати за те, що дивитесь мене, коментуєте, ставите вподобайки. На каналі вже там трохи більше, чим 3000 підписників. І ось хотілося мені якось вам зробити приємне і такий зробити невеличкий конкурс серед підписників. Розіграти отакі ось подарунки від мене. Це пачка силікону Crazy Fish Polaris 2 дюйма на окуня. І отакий ось воблерок Select Sprint 35-й також на окуня, на головня, в принципі, нормально буде. Виграє одна людина, і оці ось подаруночки я відправлю за свій кошт по Україні переможцю. Умови такі конкурсу я виберу серед коментарів, тобто пишіть коментарі під цим відео, і рандомно, десь через тиждень, я виберу один із коментарів якийсь, і він виграє оцей подарунок від мене. Так що, друзі, пишіть коментарі і бажаю вам перемоги. І всім нам бажаю перемоги у війні з Росією. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Все-таки, бачите, стоїть тут окуньок. Ну, він стоїть ближче до берега. Я думав, якось буде він туди далі. Там, де течія, а він стоїть тут ближче. Ну, бачите, гарні окуня такі. Thank you.
Так, ну що, друзі, ось прийшов я на те місце, де спочатку починав рибалити, де в мене були клюваки, де ловив окунів. Зараз десь вже так 10-та година, мені залишилося ще десь годинку порибалити і треба їхати додому. Я розповів вам, яка потрібна снасть для ловлі окуня, а чим сьогодні сам рибалю, я вам не розповів. Так що, друзі, сьогодні у мене такий комплект. Це імпульс 2.10 мій, 792 довжина, катушечка Дайва Фуега 17-го року, така ось 2500 розмір. Шнурок у мене тут 0,4 стоїть, восьмижилка, Sunline Siglon Advance, оновлений Siglon. Флюрік у мене 0,2 стоїть, хоча можна ставити менше, ну, у мене просто був вже прив'язаний 0,2, ось я його і поставив. По оснастці це джигріг, 3 грамчики, відкритий гачок і те, що сьогодні працювало, це Crazy Fish Ringo 1,2 дюйми. Ось така, друзі, в мене снасть сьогодні на окуня, яка вже, в принципі, відпрацювала і зловила мені декілька гарних окунів. Ну, можливо, ще будуть. О, друзі, є клювака. І ще один. Окунець, напевно. Без клювання взяв. Просто підсів і все. Ну, теж гарний такий. Да, це окунь, друзі, це окунь. І реально, теж красень такий. Опа, є. Ось дивіться, які окуні сьогодні клюють, а? Красота. Оце красені. Так. Сьогодні робота реально оця ось рінга крейзіфішовська. Так, ну що, окунчик? Класний такий. Дякую тобі за клювання. Давай підростати додомку. Не ростися і рости великий. Давай додому. Так, ну що, друзі, буду я вже завершувати риболовлю. Така ось вийшла сьогодні, можна сказати, відкриття по окуню весняне в межах міста Суми. Ось за мною річка Псил, такі навіть закраїни є, де місцями, ну, дуже великі, ну, а цілком, в принципі, річка відкрита, можна нормально ловити. Сьогодні піймав я 4 окуня і було в мене 6 клювань. 4 реалізував, ну, в принципі, непогано. Як для міста, реально, я вважаю, непогано. Так що, друзі, участвуйте в розіграші моєму, вигравайте мої подаруночки. І все. Всім до побачення, до нових відосів.